Шевченківське слово лунає крізь віки. 9 березня виповниться 205 років з дня народження великого українця Тараса Шевченка. Якщо ви захоплюєтесь творчістю великого кобзаря, візьміть участь у фестивалі «Чутців співець українського слова». Прийом заявок триває до 1 березня. Сам захід відбудеться 5 березня у малій залі Палацу культури «Дружба». Проявити свою творчість може кожен. Розповісти про долю Тараса Шевченка або зачитати рядки з його збірок можна у формі монологів, вистав, музичних номерів тощо. Для гостей фестивалю виступатимуть колективи палацу та школи мистецтв. На переможців чекатимуть призи та нагороди. 5 березня о 16 годині, о 4, в малому залі у нас буде конкурс, фестиваль «Чутців співець українського слова». Там ми плануємо запросити і учасників дитячих садочків, і школярів, і взагалі там вік не обмежений, тобто може прийти будь-який южнинець, сказати, що я хочу читати Шевченка, хочу виступити, приймати участь, і ми з задоволенням його приймемо. Заявки у нас, ну, кожна школа, кожний садочок отримав форму заявок, у нас на вахті Палац культури також є заявка, так що якщо є бажаючі, то можна прийняти участь. Для маленьких діточок, тобто до 10 років, там потрібно вивчити один вірш Тараса Шевченка або, можливо, іншого поета українського, як про долю, про життя, про творчість Шевченка. Для більш дорослих це вже дві композиції, два вірші.